Мої вітання усім, хто дивиться Суспільне. Сьогодні ми будемо спілкуватися із експертом з туризму Сергієм Підмогильним. Вітаю вас. Скажіть, як повномасштабне вторгнення Росії в Україну позначилося на туристичній сфері, основні тенденції? Туризм – одна з галузей, які найбільше постраждали з усіх галузей економіки від повномасштабного вторгнення, що, в принципі, досить очікувано. З одного боку, звісно, що про туризм думають тоді, коли мир в країні, коли війна, то зовсім інші проблеми в людей. Але так досить стрімко, оскільки туристичні потоки змінилися доволі суттєво в сторону Західної Центральної України, то там навпаки ми бачили такий, я не скажу, що надмірний туризм, але показники, принаймні, довоєнні, десь приблизно того самого рівня зараз. Якщо ми говоримо про внутрішній туризм, то які основні тенденції? Перший фактор – безпековий. Туризм, для туризму фактор безпеки є номер один. В кінці весни минулого року було так більш зрозуміло, що люди перемістяться з туристичною метою до Центральної або до Західної України. В першу чергу це Карпатський регіон. Порівнювати 22-й рік і 23-й рік. Можливо, в цифрах, можливо, в якомусь відсотковому еквіваленті порівнювати з початком часу повномасштабного вторгнення. То туризм зараз на такому ж рівні? Чи показники нижчі, чи вищі? Найкращу статистику дає, найкращу з точки зору там ефективності розвитку, якщо можна так в цей час назвати, щодо туризму, дають три області Західної України, це Карпатського регіону. Це в першу чергу Закарпатська, Львівська і Івано-Франківська. Теж очікувано. Також непогані показники в містах. І це до цього питання і попереднього вашого, вертаючись, це пов'язано не тільки з переселенцями, з внутрішньопереміщеними особами, хоча вони теж складають частину цієї туристичної, хоча більше екскурсійної категорії. Класичні, те, що ми називаємо туристи, які їдуть там, живуть в Києві, наприклад, зараз, і переміщаються там на 2-3 дні, виїжджають на короткотерміновий відпочинок. Ці три області, які я згадую, або міста, там Трускавець, Моршин, їхня статистика туристичного збору, а це один з таких найкращих показників, по якому відслідковується, власне, активність туризму будь-якого року, вони, власне, от десь приблизно до воєнного рівня зараз. Тобто туризм там змінилися цільові аудиторії, але кількісний показник він не змінився. І завантаженість готелів теж, до речі, один з таких непоганих факторів. В деяких містах вона значно перевищує довоєнний рівень, там Закарпаття, наприклад, так? А в деяких містах вона трохи просіла, але вона десь балансується. Це ми говоримо, власне, про Західну Україну. Сергію, зараз в суспільстві точиться багато дискусій з приводу поняття туризм, поняття відпочинку, морального чинника і війни. Відпочивати зараз людям комфортно, некомфортно, відпочинок потрібен. Чи все-таки потрібно стриматися в цьому плані? Ваша думка як експерта? Відпочивати обов'язково потрібно. Ми розуміємо, що відпочинок для будь-якої людини, і для військових в тому числі, і для волонтерів, дітей, там, матерів, дорослих, пенсіонерів, для різних категорій, відпочинок потрібний. В якому форматі відпочинок цей? Теж очікувані фактори, що люди будуть тяжіти десь або до природи, зрозуміло, чому це так є, а десь це там, де міська інфраструктура добре розвинута, готелі, ресторани і так далі. Відпочивати потрібно, відпочивати просто треба з розумом, я би так сказав. Але внутрішньо для людей це дуже потрібно. І для військових в тому числі. І ми вже в 23-му році бачили в різних регіонах України військових, які подорожують в горах, військових поранених, з якими волонтери працюють, сім'ї, які люди приїхали на відпочинок чи на ротацію, мають якусь відпустку, вони з сім'ями десь подорожують. Тому великий пласт людей військових, він також є споживачами цього відпочинкового туризму. Велика роль соціальних мереж в популяризації туристичних об'єктів. У час війни, знову ж таки, дискусії. Виставляємо фотографії в соцмережі, не виставляємо. Коли до війни люди масово постили фотографії з відпочинку, це давало поштовх тому чи іншому або природньому об'єкту, або готелю, або якійсь зеленій садибі. А зараз люди дискутують, потрібно це чи не потрібно. Ваша думка яка? Я думаю, що тут
варта, внутрішній баланс того бажання поділитися з розумінням того, щоб людей не тригерити, це треба розуміти. Але ділитися потрібно, чому ні. Екскурсії для переселенців. Наскільки вони є дієвими в плані і соціалізації, і причетності до того чи іншого регіону? І скільки може ще така форма прожити, протривати і бути ефективною і корисною, як ви вважаєте? Люди, користуючись нагодою того, що вони тимчасово покинули своє місце постійного проживання, щоб вони дізналися для себе, відкрили якісь нові регіони. І, власне, оцей екскурсійний формат, він дуже добрий. Десь місцеві громади організовують такі соціальні тури, так? Тобто десь хтось фінансує їх, чи громада дофінансовує, чи якісь там донори, і людей везуть там безкоштовно, чи там умовно безкоштовно. А є так, що людям, внутрішнім переселенцям, просто дається інформація, і вони там мають автомобіль, і вони самостійно подорожують, користуючись тим, що вони знаходяться в цьому регіоні. Про виїзний туризм переглядала статистику. Деякі експерти відзначають, що зараз до довоєнного рівня виїзний туризм в українців відновився на 15-20% до довоєнного, якщо ми беремо там 100% за загальний показник. Ми знаємо, що Чорногорія, Хорватія, наприклад, на море приймала люди, які мали можливість за кордон виїжджати. Переважно жінки виїжджали, або жінки там з дітьми, або багатодітні сім'ї. Вони виїжджають, подорожують, це ми знаємо точно. І на море, на моря їздили так само. Більше, мені здається, користувався попитом все-таки ті дестинації, які мали автобусне сполучення і якісь були близькі от до України. На фоні війни в'їзний туризм – це велика проблема. Як ви вважаєте, коли він може відновитися і в якій формі? Фактор безпеки номер один, а тоді наступить фактор комунікації. Тобто, як тільки запрацюють наші аеропорти, пункти пропуску повноцінно, так? Я думаю, що старт відновлення польотів до України, оце буде дуже важливий сигнал того, що туристи почнуть їхати. Усім, хто дивиться Суспільне, нагадаю, що сьогодні ми спілкуємося із Сергієм Підмогильним, це експерт з туризму. Ви представляєте проект «Тепле Поділля». Розкажіть про нього докладніше, скільки часу ви його реалізували. Це проект, який до якого ми еволюціонували насправді з 30 років десь. Рівно 30 років тому ми в перший раз в даному регіоні подорожували по Дністровському каньйону, сплавлялися по каньйону. Аж тепер ми реалізували проект, який називається «Тепле Поділля. Скарб України». Ми в ньому розробляли і сайт, і віртуальні тури, як набір таких цифрових продуктів. Скільки пам'яток представили в цьому проєкті? В цьому проєкті у нас понад 140 пам'яток. Вони у нас сформовані в 20 віртуальних турів. Зібрана інформація про них на сайті Dniester.org. Виставка, яку ми сьогодні презентуємо, мандрівна концепція мандрівної виставки – це 32 стенди, які розповідають про окремі об'єкти, групи об'єктів або певні теми, які характерні для даного регіону. Зараз візуально бачу, що я в Улашківцях, бачу монастир. Можете крутитися довкола, 360 градусів. Зелені поля, ліси, панорами, дуже гарно. Властиво для теплого Поділля, пагорби. А вгору, якщо дивитися? Якщо вгору, я бачу голубе, блакитне, гарне небо. Дрон? Дрон бачу, так. Натискайте на дрон. Стара Ягільниця зараз. Коли ми говоримо про об'єкт, маршрут і конкретну громаду, від деяких експертів з інших областей була інформація про те, що іноді складно реалізовувати саме масштабні проекти. Бо коли прокладається той чи інший маршрут, то він вдало і просто прокладається на території однієї громади. Через такий нюанс, як туристичний збір, взаємодія, конкурентність, бюджет, наповнення, коли маршрут виходить за межі цієї громади і має пройти наступною громадою, то не завжди відбувається така гарна комунікація, і той чи інший проект затухає якраз на межі громади. Як у вас було в цьому плані, як громади комунікували, і наскільки вони є зацікавленими в тому, щоб маршрути були довшими, цікавішими для людей і не стосувалися лише однієї громади, а блидким і кущовим? Це дуже актуальне питання, дуже правильне, дякую за нього.
і дуже проблемне. Так, і в більшості України, в більшості областей України, ви праві, власне, через відсутність такої живої внутрішньої комунікації і співпраці регіони не розвиваються стрімко. В туризмі це категорично не допускається. Ви правильно це підмітили. Ми послугуємося логікою туриста. Людина, яка взагалі регіон не знає, вона їде по певних об'єктах. І громади тут мусять співпрацювати між собою. В іншому випадку розвиток туризму в них буде трошки збочений. Тому ми так з різних сторін до цього підходимо. Ми з багатьма головами зустрічалися індивідуально, були в них громадах і в процесі роботи над даним проєктом, і ще раніше. І я думаю, що це така теж еволюція відносин для того, щоб розвивати спільні проєкти. Післявоєнний туризм. Постали нові виклики. Зараз мова йде про те, що кожен об'єкт має переосмислити своє існування як туристичний об'єкт. Мова йде про те, щоб мати укриття, мати шляхи для швидкої евакуації як і людей, так і цінностей чи експонатів. На вашу думку, наскільки громади нині усвідомили таку потребу? Наскільки вони готові до змін? І ще, звідки вони могли би черпати ресурс для цих змін, окрім бюджету громади? Наскільки громади будуть активні, настільки ми активно будемо з ними деталізувати те, що є в кожної з них, і розбирати ті чи інші проблеми. Бо тут ми бачимо, ми в рамках, до речі, цього проєкту, завдяки ньому, маємо певну інвентаризацію актуального стану пам'яток, об'єктів. Так? Ми десь навіть в ідеях маємо зараз окремі з об'єктів, вже навіть думали, які проекти на їх основі зробити. Десь це є малі музеї, наприклад, в громадах, які потенціал мають, але дуже застарілі морально і фізично. І ми могли би попрацювати з такими об'єктами. Десь це є там історичні чи архітектурні об'єкти, які ми також могли би допомогти громадам із фінансуванням, в тому числі, в сенсі пошуку фінансування. Так? Бо ви правильно згадуєте, що крім бюджетного фінансування громад, крім коштів громад, має бути ще, може залучатися ще й донорське фінансування. Наша команда може проекти допомагати писати, ну, спільно з громадами писати такі проекти, шукати фінансування, допомагати в пошуку. Але в будь-якому випадку, як на мене, це питання десь вторинне. Тому що важливою є бажання, так? Важливо розуміти, хто в громаді, ну, є виконавцем цих завдань з приводу розвитку культурної спадщини, природної спадщини, туризму. І важливо є правильно сформована ідея. Тоді можна це все перетворювати в проекти і шукати фінансування. Наскільки є активною допомога або взагалі пропозиція чи її можливість міжнародних партнерів, які от саме стосуються таких малих проєктів? На довоєнний, скажімо так, час в Україні з'явилося достатньо проєктів, які не гріх показати іноземцям. Це об'єкти, які змінилися завдяки проактивності місцевих громад. Це перетворення, воно відбувається там, де є проактивний рух. Там, де ніхто не докладає ніяких зусиль, то там, відповідно, і пам'ятки розсипаються. Знову ж таки, тут питання, в першу чергу, до того, чи є такі проактивні, чи їх можна знайти. Тоді всі зміни настануть. Чи це будуть іноземні донори, чи це будуть внутрішні донори. В нас є приклади, там, Загорій Фундейшн, наприклад, які підтримуються бізнес, бізнесова фундація, яка підтримує дуже круті культурні проекти. В Полтавській області вони там центр охоронних і археологічних досліджень. Їхні проекти цифровізації просто топ. Тому є і навіть в нашій діяльності є приклади, коли бізнес, благодійні фонди, засновані бізнесом, фінансували об'єкти, чи, верніше, фінансували невеликі проекти, нас залучали як експертів по частині от туризму і там туристичних якоїсь інфраструктури. Коли ми говоримо про проект «Тепле Поділля», я розумію, що вам близькі стали всі громади і об'єкти, з якими ви співпрацювали, але що для вас найтепліше є? Які місця, пам'ятки улюблені, або, як кажуть, місця сили на Тернопільщині? Ви знаєте,
Я сам собі часто таке питання задавав, що з самих початків, от, чим більше відкривав цей регіон, так, на нього складно відповісти, бо це різні об'єкти. Так. Є десь схожі, але все-таки це різноманіття, чому ми цим регіоном займаємося, бо він, от об'єктивно вам скажу, в п'ятірку чи навіть в трійку найкращих територій, ну, найкращих територій, де найбільша концентрація об'єктів природної спадщини, культурної, археології і всього іншого. Це дуже багата територія, і це не слабо розвинута ще в туристичному плані територія. Тут ще величезний потенціал і шмат роботи. І, власне, оце багатство сформують об'єкти, які відрізняються один від одного. Культурна спадщина і природна спадщина, печери – це фантастичні для даного регіону. Тут єдине, на що хотів би так узагальнено, напевно, сказати, що варто особливо розвивати, це, і що характерно для даного регіону, це панорами, великі масштабні панорами. Так? Ми знаємо, що такий гірський ландшафт, коли бачимо на горизонті хвильку з гір, так? А тут зовсім інші панорами, і от їх в Україні в такій кількості майже і немає. Навіть в нашому проєкті ми виділили окремим розділом панорами, де нанесли на карту панорамні місця, і їх, по-моєму, там десь близько 50 у нас, ну кількадесят точно. Тобто точки, звідки відкриваються шикарні краєвиди, дуже красиві ландшафти. І це якраз місця, як такого релаксу, місця пізнання околиці. Тільки тут, на Тернопіллі, таких, ну, не таких, але різного формату цих панорамних місць, їх дуже багато є. Хай ваші слова стануть мотивацією і запрошенням для тих людей, які ще не були на Тернопільщині, або хочуть сюди приїхати і більше дізнатися про тепле Поділля. Усім, хто нас дивився, нагадаю, що спілкувалися ми з експертом з туризму Сергієм Підмогильним. Дякую вам.